А зараз пісня завтрашнього дня, пісня, яка рекомендується для виконання на молодших курсах університетів і старших класах середніх шкіл. Пісня повчальна, має страшну назву «Літр». Більшість цифр літер, і навіть писав у Фейсбук і Твіттер слова сині узори, а для Цицерон я в підручниках я викарбовував фрази довго і безтурботно, і жодного разу, жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно. У мій лексикон я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу, і намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері Б. Тепер же пам'ятник чорту хоч став на носі зарубки, від нормальної мови лишилися обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити тут, як не себе? Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрати свій новесенький світер. Обстрілка моїх брюк можна було порізати палець, а білизні моїх сорочок заздрив перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові, і ще ніколи не лягав спати, не вимивши ні. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу, як чоловіку, і лиш далека угледівши мою зарпику, вони як бджоли на повидло на мене неслись. Можливо, з часом із них я би вибрав одну, мінімально дурну і не беременну, я би любив її ніжно, поки не біг у труну, якби я той літер не випив колись. Знаєш, якби я той літер не випив, може статися, я тебе взагалі не помітив. Ніколи не провів тебе додому, ні за що не присів на твій рипучий диван. Ти би очі закривши, не промовила лодні. Я б не змовчу, що сьогодні, на жаль, не при кондомі. І не родився тоді у міському роддомі, і з моїми очима, і носом пацан. І в результаті цього твої б мами і тато не шукали б мене, наче кулі солдата. Не казали б, одружися, посядеш заграти, а там із тебе по-бистрому зроблять йо-йо. Сиджу в спортивних штанах у кислявому кріслі, доїдаю життя свого залишки кислі, і лізуть під лисину всячески мисли. Чого розсівся? Ану, маш, вишик бельо.